Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі коротко про таке. Люди з інвалідністю вийшли на пікет на Майдан Незалежності в Хмельницькому з вимогою підвищити пенсії. Будівництво модульної вбиральні триває у середмісті обласного центру. Жіночий баскетбольний клуб Вищої ліги «Хмельницький» у шостому турі чемпіонату України зазнав поразки. Люди з інвалідністю вийшли на пікет на Майдані Незалежності в Хмельницькому з вимогою підвищити пенсії. Про це повідомив організатор пікету Віктор Галущак. За його словами, мітингувальники отримують 1452 гривні. Віктор Галущак та учасники пікету вимагають підвищення пенсії для людей з інвалідністю до 4200 гривень. Організатор пікету Віктор Галущак отримав інвалідність у 1988 році внаслідок хімічного отруєння в Чернівцях. Каже, пенсії для інвалідів на лікування та оплату комунальних послуг не вистачає. У мене запаси вичерпались. На сьогоднішній день у мене одна пенсія 1452 гривні. Інші повинні достойно, хоча б мінімальну, як рекомендація ООН, про те, щоб хоча б 150 доларів, це біля 4 до 5 тисяч гривень, щоб хоча б мінімальна така була пенсія з інвалідом. До пікету долучився хмельничанин Володимир Гудик. Чоловік каже, з вимогами протестувальників згідний. Та додає, сам проблем зі здоров'ям немає, прийшов підтримати знайомого. Мені вчора позвонив мій товариш, сказав, що сьогодні таке свято. Ну, не свято, а день інваліда. От, і він хоче вийти, просить цю владу, щоб вони дали тепер 150. Тоді б получали 200, і це було якби мало. Віктор Галущак каже, пікетувальників мало бути більше. Нині холодно, ще раз повторюю, на жаль, в нас мало бути 5 чоловік інвалідів, ось, але цих 4 чоловіки, ось, на жаль, в них гірший стан здоров'я, ніж у мене, і ризикувати вони не хотіли. Пікет влаштували під стінами Хмельницької облдержадміністрації, аби представники обласної влади звернули увагу на проблеми людей з інвалідністю. Та жоден з посадовців не вийшов поспілкуватись з пікетувальниками. Віктор Галущак запевнив, відстоюватиме свою позицію. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». Моя колега Анастасія Олексюк протягом дня намагалась отримати коментар від керівництва Головного управління Пенсійного фонду України в Хмельницькій області щодо нарахування пенсій людям з інвалідністю. Проте відповіді не отримали. Більше дивіться у випуску програми «Тема дня» цього тижня. Чоловіка, який кинув гранату у натовп людей у полоному, затримали. Про це повідомила прес-секретар Головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, чоловіка спіймали у Рівному. Там він винайняв номер у готелі. Таким чином, чоловік хотів забезпечити собі алібі. Нагадаю, подія сталася у полоному 2 грудня. Близько 8 години вечора виник конфлікт між 40-річним затриманим і трьома чоловіками. Підозрюваний з вікна власного буса кинув в їх напрямку бойову гранату. Вона впала у рів, де й вибухнула. В результаті чого один із трьох чоловіків отримали незначні тілесні ушкодження. Резервістів кличуть до Хмельницького військового комісаріату. Про це повідомив військовий комісар Хмельницького об'єднаного міського військового комісаріату Віктор Тамбовець. За його словами, у зв'язку з введенням воєнного стану в окремих областях України військовозобов'язані та резервісти, які раніше проходили військову службу, мають терміново прибути в Хмельницький об'єднаний міський військовий комісаріат для проходження збройної підготовки. Хмельницький адвокат Олександр Костик зник дорогою до Києва. Про це повідомила старший інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, до них звернулися рідні із заявою про зникнення. 1 грудня цього року працівниками Хмельницького відділу поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування щодо зникнення Олександра Костика. Останній раз 27 листопада його бачили рідні, проведжаючи на залізничному вокзалі. Поїхав в напрямку міста Києва. Коли доїхав до міста Києва, відзвонився, що благополучно туди дістався. Згодом більше на зв'язок він не виходив. Повернутися мав 30 листопада і наразі відомостей про його перебування немає, на зв'язок він не виходить. Костик Олександр Миколаєвич народився 24 лютого 81-го року. Зріст 185 сантиметрів, худої тілобудови. На момент зникнення був одягнений у сіре пальто, чорну шапку, сині джинси та коричневі черевики.
Звертаємося до всіх громадян. Якщо у вас є відомості про перебування Костика Олександра, просимо звертатися в найближчий райвідділ поліції або зателефонувати на лінію 102. Інтернет-шахраї ошукали 4 осіб на суму 23 507 гривень. Про це повідомила прес-секретар Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, впродовж вихідних надійшло 4 заяви від громадян. 2 від жителів обласного центру, 1 від кам'янчанки та 1 від жителя Хмельницької області. У 3 випадках з 4 люди стали жертвами саме інтернет-шахраїв, купуючи чи продаючи якісь речі через інтернет-мережу. Зокрема, хмельничанин купував мобільний телефон, перерахував кошти у розмірі 3387 гривень, але замовлену річ так і не отримав. Ще один вид шахрайства пов'язаний був з обміном грошових коштів. Чоловік зайшов до аптеки і під приводом того, що йому потрібно обміняти дрібні купюри на більш крупні, вчинив шахрайство і таким чином заволодів 2450 гривнями. Наразі працівники поліції з'ясовують усі обставини вчинених злочинів і працюють над розшуком зловмисників. Недоречним вважає будівництво модульної вбиральні у середмісті Хмельницького екс-директор міського департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Володимир Швець. З відповідним листом він звернувся до міського голови Олександра Семчишина. Володимир Швець каже, запропонував свій проект громадської вбиральні. Чому чоловік проти будівництва, дізнавалась Вікторія Бондар. Це будівництво майбутньої вбиральні, що триває у центрі міста. Хмельничан Павло Білецький її зведення підтримує. Каже, таких модульних вбиралень потрібно більше. Діло в тому, що туалети вони потрібні, і в Хмельницькому, наскільки я розумію, їх взагалі не вистачає, дуже мало. Але місце, яке вони вибрали, ну, тяжко казати, але я думаю, що він в інтер'єрі буде підходити, і, напевно, що і під банк буде, і під дитячий світ, якщо це буде саме тут він. Я думаю, що це позитивна тема. Колишній директор міського департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Володимир Швець проти будівництва вбиральні у середмісті Хмельницького. Каже, місце обрано недоречно. Місце, ну, на мій погляд, воно аж ніяк не підходить для того, щоб його там розташувати. А причин, на мій погляд, є дві. Одна – це, ну, як би це так сказати, загальноприйнятні такі життєво усталені норми розташування таких об'єктів. А ще є одна причина, яка, можливо, поряд з цією головною, не менш важливою є. Мало хто пам'ятає, що ця будівля, біля якої розташовують, практично біля самого входу, будівля Укрсоцбанку 1998 році отримала державну премію України в галузі архітектури. Місце для будівництва цієї вбиральні вибирало управління житлово-комунального господарства міста, каже начальник відділу з благоустрою відомства Тетяна Цип. За її словами, на будівництво виділили 950 тисяч гривень. Замовляли проєкт управління житлово-комунального господарства, проєкт розробляла проєктна організація з Івано-Франківська, профгруп. І там же в Івано-Франківську організація «Профстейт» займається виготовленням цієї модульної громадської вбиральні. На нас лежить своя частина роботи. Ми маємо організувати підведення водопостачання, водовідведення і проведення електромереж. Володимир Швець каже, надіслав електронного листа до міського голови з пропозицією нового проєкту будівництва громадської вбиральні. Доцент кафедри екології Людмила Казимірова розповідає, розміщення вбиральні у середмісті вважає необдуманим. Вважаю влаштування вбиральні перед входом в дитячий світ і банком рішенням нелогічним, неекологічним, неестетичним, тому що це місце є красиве, толпове, затишне. На ньому збирається велика кількість молоді і дорослого покоління. Тут призначаються зустрічі, тут відбуваються певні події, і не хотілося б його таким не зовсім таким специфічним закладом висувати цю гарну картину у центральному місці. Місці нашого обласного центру. Вбиральня матиме 8 квадратних метрів, а це одна кабінка. Нею зможуть скористуватися люди з інвалідністю. Зведення модульної вбиральні розпочалось 29 листопада. За словами Тетяни Цип, будівництво закінчить 20 грудня. Вікторія Бондар, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.
Аварійні атракціони у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана демонтують. Йдеться про веселі гірки, човники-гойдалки, ракету та старий автобус-тир. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міськради Василь Новачок. За його словами, наразі укладено договір на демонтаж та вивезення металевих конструкцій на металобрухт за ціною 5,5 гривень за кілограм з приватною фірмою-підрядником. Отримані кошти, за словами Василя Новачка, витратять на утримання та благоустрій парку. Зараз працює робоча група, яка має представити своє бачення подальшого розвитку та благоустрою території парку, в тому числі вивільнених від старих атракціонів територій. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!